Головне управління розвідки повідомляє: окупанти проводять в Херсонській області пропагандистське псевдоопитування. Російські окупанти в Херсонській області продовжують готувати підґрунтя для проведення псевдореферендуму щодо можливого приєднання до РФ. Зокрема, для цього на захоплених територіях області проводять фейкове соціальне опитування. Громадянам надходять дзвінки з телефонного номеру 7 -499 426 353 3534. Людям пропонують відповісти на низку маніпулятивних запитань, які мають вплинути на їхнє ставлення до Росії, війни, окупації та особисто Путіна. Основні питання: як ви оцінюєте обстановку у вашому регіоні? Як ви оцінюєте обстановку в місті Херсон? Що потрібно зробити місцевій владі для покращення умов життя? Як ви ставитесь до спеціальної військової операції в Україні? Як ви ставитесь до Володимира Путіна? Як ви ставитесь до російської армії? На вашу думку, чи потрібно Херсону входити до складу РФ, чи йти шляхом ЛДНР чи увійти в склад Республіки Крим? Чи є родичі в Україні та Росії? Що варто зробити українській владі? Забути про регіон, залишити його в спокої, списати борги? Що варто зробити РФ для регіону покращити освіту, пенсії, дороги тощо результати псевдоопитування можуть видати як ілюстрацію лояльності місцевого населення до окупантів, адже жодного контролю щодо чистоти підсумку такого дослідження немає і бути не може. Більшість жителів тимчасово окупованих територій Херсонщини відмовляються у відповідати на запитання окупантів. Ті ж, хто під тиском погоджується, не можуть дати щиру відповідь через побоювання за власну безпеку. Відтак, навіть якщо проведення так званого референдуму буде неможливим, область можуть спробувати приєднати на підставі результатів соціального дослідження, де українці, начебто, висловили підтримку окупаційного режиму.